Вітаю вас. Ефір телеканалу «Полтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. На Полтавщині бійцям АТО відмовляються давати землю. Чому? Розбиралися атовці і представники громадськості. Чим обробляють дороги області, щоб вони були безпечними для автомобілістів та пішоходів? Дослідження журналістів служби новин. Близько 100 лижників із різних міст України змагалися за кубок з гірськолижного спорту у Сороченому Яру поблизу Полтави. На трасі зустрілися ветерани та аматори віком від 4 до 70 років. Бійцям АТО відмовляються давати землю. Чому? Щоб з'ясувати це, учасники антитерористичної операції та представники громадськості зібрались у головному управлінні Держгеокадастру Полтавської області. Там побували і наші кореспонденти. Тарас Лелюх, учасник бойових дій, має свою ділянку, а тепер допомагає іншим бійцям отримати землю. При цьому, розповідає, стикається із проблемами. Виникли проблеми з приводу отримання бійцями наказів. Ну, це, як виявилось, через те, що працівниці другий день працюють і ще не дуже розібрались в програмі. А вийшла нагарна ситуація, коли декілька учасників бойових дій, членів сімей загиблих бійців, приходили за наказами, їм казали, що їх немає. Насправді накази були підписані, чекали на них, просто працівниці не могли знайти їх в програмі. Раніше, відповідно до законодавства, була така норма. Дозвіл на отримання ділянки діяв упродовж року. Якщо за цей час людина не встигала оформити документи на землю, її могли передати іншому. З червня 2016 року накази видають безтерміново. Але не всі знають про ці зміни. А влада на місцях фальсифікує документи. Я вам скажу відверто, деякі сільські голови, землевпорядники відверто і прямо приховують цивільні землі, подають неправдиву інформацію, шукають якісь там незрозумілі договори. У нас, знову ж таки, Рештилівський район, пише «земля в користуванні», почали перевіряти, перевірили, так виявляється, що вона вільна. Скільки учасників АТО виявили бажання взяти землю в 2016 році і скільком її надали? Лише до головного управління протягом цього періоду звернулося 8 тисяч учасників АТО. Позитивно розглянуто 6 тисяч заяв. На даний час залишається на розгляді лише 616 заяв. 491 учасник АТО, який має право на отримання ділянок, але на даний час не звернувся. Тобто дані учасники АТО проживають в сільській місцевості і мають право. Такий моніторинг ми проводимо. Всього станом на 1 лютого 2017 року на Полтавщині надали 1770 дозволів на розроблення проєктів землеустрою. Відмову отримали майже 1900 осіб. Олександр Петрушкевич, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Чергову допомогу військовослужбовцям у зону АТО збирають небайдужі полтавці. Найнеобхідніше відправлять українським бійцям, які зараз на передовій і потерпають від обстрілів бойовиків. Завдяки фінансовій допомозі полтавця Богдана Цицака українські військовослужбовці отримають новий генератор та тепловізор. На протязі вже 2 років допомагаємо всім, чим можемо. Формою, тепловізорами, генераторами. В чому є потреба? Ремонтуємо автомобілі. Долучилися до збору необхідного і полтавські медики. Тубдиспансер, психлікарня, обласна лікарня, просто медики, які знають нашу роботу, школа і просто небайдужі. Навіть мами загиблих і мами тих, що воюють, хлопчиків, для них це як святе. Наприклад, працівники обласної лікарні купили бійцям ліків та цигарок. Наталія Лупаця із 4-ї міської лікарні згадує, як 2 роки тому разом із колегами та головним лікарем їздили у зону АТО. Він на власній машині нас возив туди, і ми надавали хлопцям стоматологічну допомогу. Цей раз, коли звернулася Ірина до трудового колективу, також ми за декілька днів зібрали кошти і купили для воїнів, які захищають зараз мир і спокій нашої держави, купили бензопилу. Тепловізор, генератор, бензопила, теплі рукавички та інші речі, які відправлятимуть на схід, попросили привезти самі бійці. Волонтери збирають тільки те, що необхідно військовим на передовій. Головне, що їм потрібно, що вони там не куплять на цій передовій, не виїдуть, і маск-сітки будемо ще догружатися і в Харкові, і Краматорськ такі. То, що збирають дійсно люди, які тільки потреби те, що просять хлопці. Щоб не просто привезти, на той Боже, що нам не гуже, воно там буде лежати.
Також бійці отримують підвіски у вигляді тризуба, зроблені зі срібла. Його волонтерам теж приносять небайдужі полтавці. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Черговий вантаж для жителів Сходу зібрали полтавці, цього разу будівельні матеріали. У вантажі з Полтави до Авдіївки ацетиленові генератори, кисневі рукави, газові котли, електроди, засувки, вентилі. Вони призначені для відбудови зруйнованих споруд. У зону АТО вирушила одна вантажівка. Заради безпеки автівка не доїжджатиме до Авдіївки. Її зустрінуть та розвантажать поблизу Краматорська. Нагадаємо, гуманітарну допомогу жителям Авдіївки збирають всі райони. Першу партію ліків, теплого одягу та харчів на схід вже доставили. Частину гуманітарної допомоги виділили з обласного матеріального резерву, решта – це допомога благодійників. На базі головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Полтавської області було сформовано цей вантаж, і вночі нашим транспортом його було відправлено на Авдіївку Донецької області. 22 віджимання в честь військових ветеранів. Новий флешмоб «22 Push-Up Challenge» на підтримку тих, хто служив в антитерористичній операції, шириться країною. Естафету прийняли у 18-й окремій бригаді армійської авіації Полтави від військових з Конго. Разом із керівництвом військові виконали умови флешмобу. Особовий склад 18-ї окремої бригади армійської авіації міста Полтава приймає естафету від 18-го окремого вертолітного загону миротворчого контингенту місії ООН Демократичної Республіки Конго приєднується до акції 22 Push Up and Challenge на підтримку ветеранів антитерористичної операції. До виконання вправи приступити. Поперлежачи, прийняти! Роби! Раз! Два! Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Встати! Передаємо естафету особовому складу 12-ї бригади армійської авіації «Файне місто Нових Каленів». Будемо підтримувати. Так, як я зараз спортсмен, я кожен день це роблю, так що все будемо робити для того, щоб швидше була перемога. І до подій на сході України. За минулу добу в зоні антитерористичної операції внаслідок обстрілу троє українських військовослужбовців зазнали поранень, троє травмовано, говорить речник АТО Леонід Матюхін. Загалом російські війська 89 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Далі пряма мова. На Донецькому напрямку зі 152 до 122 мм артилерії російського окупаційні війська обстрілювали Луганське. З мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї Авдіївку, Опитне, Троїцьке, Кам'янку, Піски, Південне, Луганське, Невельське, Зайцеве, Кам'янку, Верхньоторецьке, Новгородське. В районі Авдіївки по наших позиціях вогонь вів танк по Луганському та Верхньоторецькому БМП. На Маріупольському напрямку з артилерії і мінометів противник обстрілював Талаківку, Мар'їнку, Чермалик та Гнутове. З мінометів загарбники вели вогонь по Новотроїцькому, а з гранатометів стрілецької зброї по Водяному, Павлополю, Лебединському, Широкиному та Березовому. По Павлополю вогонь вів БТР, а по Мар'їнці – снайпер. На Луганському напрямку окупанти обстрілювали наші позиції в районі Кримського зі 122 мм артилерії. З мінометів Троїцьке, Кримське, Попасну, Новозванівку, а з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Новозванівку і Новоолександрівку. Безпека.
Гайка чи багнюка? Брудна каша, що утворюється після обробки доріг піщано-соляною сумішчю, створює чимало незручностей перехожим та автомобілістам. Полтавці нарікають, що тротуари обробляють неякісними хімічними розчинами. Водії кажуть, що дорога має бути безпечною не лише для руху, а й для технічного стану автомобіля. Про піщано-сольові наслідки в наступному сюжеті. Сніг та реагент утворюють брудну суміш. Водії вважають, саме цей бруд пошкоджує шини та нижню частину кузова автомобіля. Це залежить від машини, яка обробка. То, що вона ржава, то це понятно. То, що вона їздить по солі, по соляній дорозі. Якісь намагання попередити ДТП. Тобто, можливо, це швидше шини роз'їдає, але краще буде безпечніше. Багнюка на тротуарах псує й зимове взуття. Навіть ті, хто не розбирається в хімії, каже полтавець Олександр, розуміють, що дороги посипають сильнодіючими речовинами. У тому, що вони роз'їдають не лише лід, але й чоботи, переконався на власному досвіді. Цілий сезон мої берці опрацювали Донецьку область. І на даний час я був дуже здивований, що вони не пройшли тут декілька місяців у нас на Полтавщині. Дороги Полтавщини обробляють піщано-соляною сумішю, тому що цей реагент недорогий. Вміст солі становить 20%, все інше – пісок, пояснює заступник начальника служби автомобільних доріг області Анатолій М'якохліб. Він каже, розсоли хлоридів роз'їдають дорожнє покриття, однак не суттєво. Воно може прослужити до 10 років і додає, без хімії не можна. Іншого виходу в нас нема, тому що зимова слизькість і нормативні документи, і безпека руху вимагає того, щоб ми постійно займалися тим, що покращували шорсткість дорожнього покриття. Натрієва сіль шкодить навколишньому середовищу. Коли навесні вже води сходять, ця сіль потрапляє в підземні води, в ґрунти, в підземні води, в водостоками відправляються водні об'єкти. І саме таким чином шкодить тим іхтіофауні, яка там мешкає, і також людині. Тому що вміст солі підвищується, а ми не звикли до такої солоної води. Не лише технічна сіль створює незручності. Пісок забиває міські стоки та люки. Це має тяжелі частини, які сідають, але технологія передбачена, що в зливових колодцях повинна проводитись профілактика. Доки одні містяни нарікають на комунальників за зіпсоване взуття, інші – за нечищені тротуари. Соціальний флешмоб «Пачка солі» влаштували полтавці. Там, де для когось стільки лютий за вікном. Альтернатив технічній солі та піску доки не знайшли, каже Анатолій М'якохліб із служби автодоріг. Ідеальних реагентів немає, у кожного є свої плюси та мінуси. Наприклад, у Фінляндії дороги посипають мармуровою крихтою. У Німеччині, де клімат тепліший, будь-яких посипань намагаються уникати. У польських містах також відмовилися від солі, але іноді посипають нею схили. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини. Середня вартість путівок до дитячих таборів Полтавщини цьогоріч зросте орієнтовно на 21%. Про це повідомила начальник відділу справах сім'ї та молоді Наталія Шкоденко. Такі зміни пов'язані зі збільшенням мінімальної заробітної плати. Тепер путівка до оздоровчого закладу коштуватиме у середньому майже 4 800 гривень. При цьому 70% вартості родині компенсує держава. За словами Наталії Шкоденко, батьки за відпочинок дитини платитимуть менше, ніж минулого року. Загалом 2017-го планують оздоровити у таборах до 6 тисяч дітей. У кожного другого пацієнта, який приходить до стоматолога, виявляють карієс. Майже у 90% пацієнтів діагностують запалення ясен – парадонтит. Напередодні Міжнародного дня стоматолога наші журналісти дізнавалися, як уникнути цих захворювань. Дівчатка, здорові зубки. Полость рта санирована, все хорошо, состояние слизистой удовлетворительное. Сучасні методики та обладнання допомагають у роботі з пацієнтами, які приходять лікувати зуби, розповідає стоматолог Оксана Пащенко. Причиною більшості захворювань ротової порожнини лікар називає неправильну гігієну. І додає, уникнути карієсу та запалення ясен можна, якщо правильно чистити зуби та доглядати за ними. Помогаем им правильно подобрать лечебно-профилактические зубные пасты,
пользоваться флосами, ополаскивателями, вовремя заменять зубные щетки. Ну и, в общем, коррекция питания, правильный і здоровий образ жизни. Лікар говорить, хворобу краще попередити, аніж потім лікувати. Це підтверджують і дослідження. Профілактика захворювання на 95% знижує ризик появи карієсу та його ускладнень. Это самое распространенное заболевание из всех патологий стоматологических. Оно вызывается неправильной гигиеной полости рта, нарушением режима питания, преобладанием рафинированной пищи, богатой сахарами, кислотами, стрессовые ситуации, ослабление иммунитета, беременность, ношение брекетов. Крім лікувально-профілактичної роботи, у поліклініці проводять і військово-медичні огляди. Щодня на прийом до стоматолога приходить близько 50 осіб. Доглядати за зубами потрібно ретельно і дбайливо, говорить Анна Черняк. Сьогодні в аптеках можна придбати не лише якісні зубні щітки та пасти, ополіскувачі, а й різні засоби для чищення зубів. Ну, елементарно чистити зуби як мінімум двічі на день, тобто зранку і ввечері. Після їжі не завжди виходить, тому що робота. В мене є ниточка, якою я після їжі, якщо там є якісь там осадки їжі, я чищу. Тобто вона в мене є, вона там така маленька, там з собою, там можна там кинути в сумочку. Гарна усмішка, здорові зуби та ясна – це результат щоденних невеликих зусиль, каже Анна. Стежити за гігієною ротової порожнини її привчили батьки з дитинства. Якось з малечку мені батьки казали, що треба слідкувати за своїми зубами, тому я якось цим і займаюся. За офіційними даними Всесвітньої федерації зубних лікарів, карієс і хвороби ротової порожнини – найпоширеніші стоматологічні захворювання у всьому світі. Лідія Риченко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. Створили перелік матеріалів про музей. Більше ніж 300 назв, видань та статей про Полтавський краєзнавчий музей упорядкували бібліотекарі і видали друком. На презентації показчика від обласної бібліотеки імені Котляревського побували мої колеги Лілія Пархоменко та Євген Ковальчук. Бібліографічне видання із назвою «Духовна скарбниця національного самоусвідомлення та гідності» видали накладом 40 примірників через необхідність. Проаналізувавши бібліографічну продукцію за останні 25 років, виявили, що подібного видання такого не було. І тому ми вирішили відшукати матеріал, згрупувати його за певними розділами, систематизувати. У ньому знаходиться більше 300 позицій. Видали книгу за кошти бібліотеки. Цей показчик містить перелік видань про краєзнавчий музей імені Кричевського, його історію та працівників. Це і дореволюційні видання, і сучасні видання, книги, статті із періодичних видань. Заступник директора Державного архіву області Тарас Пустовіт каже, бібліографічних видань нині бракує. Я, безумовно, підтримую всі такі видання, які дають нам, ну, от, полегшують нашу роботу. Проте ця книга важлива не лише для науковців. Показчик буде цікавий для широкого кола користувачів, як для людей, які просто цікавляться історією нашого краю, так і для наукових співробітників, тому що там відображені і загальнопопулярні, і наукові видання. Директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко розповідає, що такому виданню радий. Я думаю, перспектив для його розростання дуже багато, адже нашому краєзнавчому музею в цілому присвячено близько 10 тисяч публікацій. Я вже не кажу про праці науковців музеїв. Бібліографічний показчик уклали до 125-ї річниці Полтавського краєзнавчого музею. Видання буде доступне користувачам і в електронному варіанті на сайті обласної бібліотеки імені Котляревського. Лілія Пархоменко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Близько 100 лижників з різних міст України змагалися за кубок з гірськолижного спорту у Сороченому Яру поблизу Полтави. На трасі зустрілися ветерани та аматори віком від 4 до 70 років. Як це було, розкажуть мої колеги. Перший етап всеукраїнських змагань на кубок Українського гірськолижного клубу об'єднав на одній трасі лижників із Дніпропетровська, Харкова, Києва, Маріуполя, Сум. Учасним соревнованням перший раз. Ось соревнования очень хорошие, настроение хорошее, эмоций много.
адреналіну много. У Полтаві зроблено все дуже гарно, зроблено з любов'ю до гірських лиж і зроблено дуже кваліфікаційно. Паралельний слалом та слалом-гігант об'єднали українських спортсменів метою навчити дітей з інтернату номер 1 та малозабезпечених родин не тільки стояти на лижах, а й любити цей вид спорту. Дітки з інтернату номер 1 та також інші дітки малозабезпечених сімей потрапили сюди на гірськолижний комплекс «Рочин Яр» 3 числа і з ними попрацювали, майстер-клас надали. Оце якраз учасники, можливо, навіть переможці сьогоднішніх змагань. Ініціатива, що поєднала популяризацію здорового способу життя, складний спорт та благодійність, зацікавила полтавців, які долучилися до змагань у якості волонтерів. Взагалі, я поки що на лижах ще не стою, а як волонтер долучаюся до різних акцій для того, щоб допомогти організаторам в організації самого процесу. Сьогодні я вже другий день тут знаходжуся і бачу, що дуже багато дітей, саме яким 10 там, і більше років, які займаються лижним спортом і на досить високому рівні. Мені це дуже подобається, я займаюся вже близько 8 років. Сьогодні якими результатами можеш похвалитися? Ну, поки ще я не знаю, наскільки я проїхала, але мені здається, я війшла в четвірку. Сьогодні на гірських трасах Полтавщини багато призерів України та світу. Утім, так було не завжди. У 76-му році вперше приймали участь у змаганнях ми вдвох. Із нас сміялись, казали: «О, горні лижі в степях України». А ми на слідуючий рік привезли команду 19 чоловік. Полтавська область, вона зараз флагман гірськолижного спорту. Цю думку підтвердив і Володимир Білов. Я хочу, щоб люди здоров'я отримали на трасах і удовольствие. Мені подобається ваша організація тут теж. Тільки завдяки ентузіазму вдалося виростити чемпіонів лижників і на рівнині Полтавщині, каже Антон Фалтинський. 14 років ми займаємося організацією таких змагань, таких заходів. Тому ми привикли вже до всього. Головне, що нам вдається, це знаходити тих людей, які нас розуміють, підтримують. Загалом змагання пройшли на високому професійному рівні. Емоції глядачів та вболівальників тому підтвердження. Кількість спортсменів, котрі прийняли участь в цьому змаганні. Тобто бачу, що кожного року кількість їх збільшується. Це свідчить про те, що гірські лижі йдуть до людей або люди до гірських лиж. Популяризується цей вид спорту, і це дуже приємно, тому що люди кидають палити і встають на лижі. Ольга Гладченко, Сергій Коломієць для полтавських телевізійних новин. Звернення хокеїстів до вболівальників, новий претендент на основний склад клубу «Ворскла» та переможці-єдиноборці. Про це далі у спортивних новинах Полтавщини. Футбол. Нападник молодіжного складу київського «Динамо» Михайло Удод може приєднатися до футбольного клубу «Ворскла». За інформацією прес-служби «Ворскли», перемовини про співпрацю з 19-річним футболістом тривали кілька тижнів. На першому етапі зборів із дублерами «Ворскли» Михайло Удод отримав найкращі відгуки від тренерів. Тож у нового гравця лишається рік, щоб завоювати місце у грі в основному складі футбольного клубу «Ворскла». Нагадаємо, за три сезони у команді «Динамо-2» Михайло Удод відіграв 49 поєдинків, забивши 5 м'ячів. Греплінг. На всеукраїнському турнірі зі спортивних єдиноборств, що відбувся у Харкові, троє полтавців стали призерами. У фіналі Дмитро Микуця посів перше місце. Інший полтавець Дмитро Тихонюк став другим у ваговій категорії до 75 кілограмів. Серед дівчат третє місце у ваговій категорії до 60 кілограмів посіла полтавка Анастасія Горностаєва, пише інтернет-видання «Полтавщина Спорт». Хокей. Гравці збірної України з хокею звернулися до вболівальників з проханням прийти та підтримати їх на чемпіонаті світу з хокею, який пройде в Києві в квітні поточного року. Серед гравців української збірної до звернення приєднались і хокеїсти Кременчука. Зокрема, воротар Едуард Захарченко та нападаючі Владислав Гаврик та Юрій Петранговський. Я Артем Бондарев. Зроблю все для перемоги нашої команди на чемпіонаті світу з хокею. У квітні на арені Київського палацу спорту ми з хлопцями покажемо цьому світу,
що ми хокейна держава. Приходьте, вболівай за Україну, підтримай вітчизняний хокей. Разом до перемоги. Нашій команді буде потрібна твоя допомога. Прийди та вболівай за нас. Приходь та вболівай за своїх. Приходь та вболівай за своїх. Прийди та підтримай нас, бо ми переможці. На цьому випуск новин завершено. Всім дякую за увагу і бажаю душевного тепла та спокою, незважаючи на морозну погоду. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна погода, без опадів, місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 18-23 морозу, а вдень 13-19 нижче нуля. У Полтаві вночі 18-20 з позначкою мінус, а вдень 10-12 градусів морозу.